Ухвали слідчого судді Хмельницького міськрайонного суду від 20 липня було продовжено запобіжний захід у вигляді тримання під вартою Роману Миколаєву до 15 вересня 2018 року включно. Також ухвалою слідчого судді Хмельницького міськрайонного суду було продовжено строки досудового розслідування до 4 місяців. У зв'язку з цим також було подано клопотання про продовження строку тримання під вартою, оскільки такий строк мав би закінчуватися 26 липня.